Анна Франків – спортсменка, інвалід першої групи з дитинства, кандидат у майстри спорту, чемпіонка України з фехтування на візках, учасниця перегонів на візках. Анатолій Бардіш – спортсмен, інвалід першої групи з дитинства, майстер спорту, чемпіон України перегонів на візках, багаторазовий переможець та призер всеукраїнських та міжнародних марафонів та напівмарафонів. Був членом паралімпійської збірної України з лижних видів спорту. Так, ми вітаємо вас. Доброго ранку. А як у вас настрій, як у вас справи? Добрий настрій, все добре, дякую. Тобто для вас, в принципі, звично ось так рано прокидатися і бути вже такими бадьорими. Тому що ось ми щойно ось починаємо разом з нашими глядачами та слухачами тільки прокидатися. Так, всім бажаю доброго ранку, щасливого дня. Ми також стаємо раненько. У нас... Тобто не тільки сьогодні, а завжди, так? Завжди. У нас починається тренування зранку. Буває в день. Ну, а так, зазвичай ми встаємо ранку, зранку. В день буває, я зазвичай виїжджаю зранку на тренування, чоловік в день більше виїжджає. Знаєте, про тренування ми обов'язково ще поспілкуємося, але трішечки пізніше. Ось ви до нас сьогодні завітали не з пустими руками. Так, у наших глядачів є змога побачити так, цей величезний кубок і велику кількість нагород, так, медалей, грамот. А давайте почнемо з того, що кидається найбільше в очі, це кубок, так? Ну, кубок – це мій. Кубок з Польщі. Ми були 15 вересня в Геослові. Це... Якраз на День міста Миколаєва, так, правильно? Принесли нам перемогу. Так, принесли для міста перемогу. Я була одна з чотирьох дівчат, я зайняла третє місце, проїхавши 42 кілометри, і зайняла третє місце. Це кубок. Місту. Присвятили перемогу місту. Так, ми знаємо, що ось є подія, яка ось завершилася, ну, буквально ось на днях, правильно? Тільки нещодавно ви були в Молдові. Так, ми їздили на марафон в Кишиньов. Я там зайняв перше місце. А ви проїхали 42 кілометри? Так. Також, і ви зайняли перше місце, і ось ця нагорода, це, ви привезли до Миколаєва. Так. А розкажіть, будь ласка, як це було ваші враження від цього, від перемоги? Враження дуже гарні, дуже тяжко було. Я дуже радий, що переміг. А ось не думали, що ось зараз все, покину, не зможу. Були такі думки? Чи такі все ж таки до кінця себе якось мотивували, змушували, що потрібно рухати далі? Такі думки часто приходять десь наприкінці марафона. Після 30-го кілометру приходять такі думки. Зійти з дистанції. Дуже тяжко себе заставляти доїхати. Але щось все ж таки там підсмикувало і змушувало рухатись далі. Так. А що можете сказати про ваших суперників, яких ви залишили позаду? Суперник, їхній чемпіон марафона Кишиньовського, ну, який обіцяв мене обігнати. От, всім обіцяв. Тобто це була ваша розмова перед самим марафоном? Розмова не за мною була. Він обіцяв нашій команді, що мене бережене. Нас приїхало, команда приїхала, 5 чоловік Кишиньов. От. Це 5 осіб було саме якраз, які брали участь у забіг на 42 кілометри. Різні дистанції. Там і полумарафон був, і на 10 кілометрів була дистанція. Але саме команда, правильно? Команда нас приїхала з різних регіонів України. Вам було більш тяжко морально подолати цю дистанцію, чи все ж таки фізично? Ну, бо 42 кілометри, так, ми спілкувалися з людьми, які також займаються бігом, так, займаються спортом. І вони казали, що марафон, частіше за все, це більш все ж таки витримка психологічна. Тобто, що ти сам починаєш себе налаштовувати, що ось я зможу, головне, не зупинятись. Для мене фізично все-таки. Фізично, так було важче? Так. А ось що вам дає особисто участь у подібних заходах? Ну, натхнення дає, як би це сказати, увірено в собі.
Пані Ано, а вам? Показати, що ти можеш, що ти не можеш тільки вдома сидіти будньо, а що ти можеш себе показати, реалізувати в цьому житті, себе показати, людям показати. Ви показуєте насправді не тільки нашим миколаївцям, ви показуєте всій Україні і, звісно, тій країні, з якою ви змагаєтесь. Так. Ось ви казали перед ефіром, так ось у вас в руках, я бачу, є папка там, є така ось товста стопочка, так, нагород від міського голови, так? Так, це я взяла самі свіжі, це від Сінкевича у нас цього року. Тобто там влада вас підтримує? Ми ще займаємося з чоловіком вченим рукоділлям, і це наша за активну життя, за активний рух. І ми займаємося рукоділлям, і за це нам на конкурсі пролини півня. Тобто на спорті ви не обмежуєтесь, правильно? Ні. А що ви маєте на увазі рукоділля? Яким саме видом рукоділля, хендмейдом ви займаєтесь? Я вишиваю нитками, бісером і стрічками. А чоловік мені допомагає, плете корзинки з паперу, і я ці корзинки закінчую, роблю квітки корзинки. Це цікаво насправді. А якщо повернутися до теми спорту, так, у нас тут є велика кількість медалей, так, нагород. Ось це, наскільки я розумію, ця нагорода ось якраз з Кишиніву, так, ви привезли. Свіженька. Ну, якщо чесно, медалька виглядає дуже круто, і там є, якщо придивитись, так, у наших глядачів є змога, для наших слухачів ми розкажемо. Давай, тут є цифра 5. Це п'ятий марафон, який проходить в Кишиньові. Далі у нас є медальки, це Вроцлавський, 37-й, у них вже аж 37-й марафон такий. Така ось цікава форма у медальки, так? Так, і подкова, і дуже. Нам дуже тяжко було добиратися далеко місто. Ми їхали майже двоє суток, добиралися в Вроцлав. Ви добиралися машиною, так чи ні? Ні, ми спочатку поїздом, а потім знов поїзд, потім всі ті різними. Дороги було багато. Так, але так. Чи завжди дорога була гарна? Я насправді не просто так запитую зараз про дорогу. І я обіцяла на початку нашої розмови, що ми з вами обов'язково повернемось до розмови про те, як ви тренуєтесь. За дорогу, як ми добираємося, це буває поїзда, це всі ті всякі. Це навіть бла-блака останній час були. Мов, в Кишинів ми їхали на чому, як він на поїзді на їхали. Поїзді. Назад їхали з Кишинєва маршрутками. Так. А розкажіть нашим слухачам та глядачам про тренування. Як ви тренуєтесь? Тому що я читала, що ви тренуєтесь тільки на миколаївських українських дорогах. Так. Суворих таких. Так. Вони загартовують, так? Да, вони загартовують. От, я люблю тренуватись, коли жарко. В день. Да, щоб вирабатувати виносливість, да. Ага. Я в основному тренуюсь, коли жарко. Зазвичай рідко з утра. Намагаються вийти зранку, чим раніше, тим краще, так? У вас навпаки. Да, у мене навпаки, коли жара. Головне поспати, правильно, щоб відчувати себе бадьором, а вже потім на тренування. Тому ми трішки сьогодні, скажімо так, Змінили ваш графік, так. Я зганку, а чоловік от іменно, я вже лаю його, на вулиці спека, день, сонце отак стоїть, якраз друга, третя година дня, він їде. Ви по місту так тренуєтеся, чи все ж таки виїжджаєте за? По місту. У нас, виходить, вулиця наша Богеодична, потім Даля, в цьому районі. Новосельська, Даля, ми тренуємося там, по Новосельській. Недавно свіжий асфальт постили там. А до цього, я так розумію, що асфальту там не було, і ви тренувалися на тому, що було. На тому, що було, так.
Так. Тобто на Миколаївському ось цьому що було. Ми перед ефіром з вами спілкувалися про те, що, ну, я гадаю, ну, це не секрет, що як за участь у марафоні, так, особливо якщо перемога, є грошова винагорода. Перед ефіром ми спілкувалися з вами про те, що, ну, якось у нас в Україні все ж таки з цим діло трошки гірше, ніж, скажімо, там в тій ж самій сусідній Молдові чи Польщі. Так, так. Ми коли їздимо за наший ближайший біж, ми отримуємо там кошти. А у нас на Україні немає цих навіть маленьких дистанцій на 10 кілометрів, на 21, на полумарафон. Марафони є для здорових, а для візочників воно не спонсорюється і нас майже нікуди не запрошують. Навіть ми, якщо йдемо на регістрацію на ці змагання, вони майже, ну, на нуль виходить. Так, ви приїхали, дякуємо, що ви приїхали. І на цьому до свидання, так. Так, не цінується. Тобто за кордоном все цінується і винагороджується набагато більше, ніж в Україні. Так, там цінують візочників. Там своїх спортсменів цінують. І цінують, і поважають. У нас на Україні цього, на жаль, немає. Щоб ми виїхали і щоб ми якісь кошти отримали. Ми маємо на увазі марафон. Ну, а все ж таки якусь позитивну динаміку у цьому питанні ви відчуваєте? Чи все ж таки все так і залишилось на тому ж рівні? Мабуть, немає. Все стабільно. На жаль, так. А що ж, друзі, що я можу сказати? Сказати можу тільки одне, що хай нарешті влада зробить таку, верхівка влади, таку ось переоцінку і почне цінувати наших спортсменів. Тому що будуть тікати вони звідси. Ми хочемо дуже подякувати наших... Да, користуючись нагодою, так. Є люди, які відкликуються на наше прохання про підтримку. А давайте зробимо невеличку ремарочку. У нас, якщо це бізнес або політика, то, ну, ні, у нас... Ні, це не бізнес, не політика. Ми звернулися до нашого земляка з Миколаєва, засновник благодійного фонду «Велич країни». Якраз він вам і допомагає. Да, Василів Євгенович Валінков. За що ми йому дуже вдячні. Ми будемо також само вдячні. Ми вже маємо переходити до випуску новин для наших глядачів. Користуючись нагодою, є ще одна людина, яка нам допомогла. Це мій земляк з Снігурівського району, Бриченко Ігор Віталійович. Ми їм теж дуже дякуємо. Ми дякуємо цим людям, що нам допомагають. Без них, ну, наші поїздки, наші подорожі були б неможливі. Що ж, ми дякуємо вам за візит, дякуємо вам за силу духу.